Привіт. Тут у нас ось такі два щіночка. У них мама волонка, а тато неізвісно хто. Але ми бачили, породу не знаємо. Такий темненький, чорно-підпалий. Але дуже-дуже малесенький. Мама там десь 2,5 кілограма, 3 максимум. Вона така, така як той тер'єр, лише з такою довгенькою шерстю. Ця дівчинка пішла більше в маму, в неї така шерсть, то і вусика буде, мабуть. Така, то на мордочці трошки шерсті, то та така вся красива, пушиста. І вушка темненькі, як у мами. Лише мама чисто біжива. В неї буде ще така біла полоска, біла грудка та білі лапки. А оця чисто біжива. Вона дуже світла, вона буде почти біла, коли виросте. І в неї шерсть найкоротша буде. Дякую, моя хороша. Оце кнопочка, а це ірізка. Лапки, лапки такі красиві. Діва, лапки мені давали. Будемо їх дресирувати вже починати. Діва, хочемо одну продати, одну собі може лежати. Ну, або двох продамо. Будемо бачити. Мама чистокровна красива болонка, тому що вона пострижена була. Ну, коли мала щенят, її постригли, і я вам фотки можу також скинути. Дам, малютка. Малютка. Хороша така. Такі дві малютки. Вона мене лижа. У них шоколадні носи, голубі очі. І вони будуть дуже світлими. Оця дівчинка буде прям дуже світла. Така коротенька мордочка красива. Дуже коротка мордочка, вушка такі. На її вушка, бачите, трошки така йдуть вище. А ця дівчинка прям прилягають. Ай, як вона больно кусається. Ти мене кусала, да? Ти кусала мене? От. А ця мордочка чуть-чуть, може, довше. Вона сама йде трошки крупніше. Чуть-чуть. Просто останнє народилась, того маленька. Але вони обоє будуть малесенькі, до 3 кілограм, не більше. До. І малютки.